Добрий день, дорогенькі мої діточки і дорослі. Починається найкраща передача у світі казки лірника Сашка. Отож, вам, моїм глядачам, дай Боже, у ручки, в ножки, посередині трошки. Давайте сьогодні розкажу казку. Називається про українська народна казка, про правду і кривду. От жили-були по сусідству два брати. От. Ну і старшенький такий був вже багатший, меншенький, бідніший, але нічого, господарство таке, яке було там. Грунт, худоба, хата. І у цього меншого брата та син був. І так сталося, що вже як цей менший брат захворів та помирав, та покликав до себе брата свого старшого і сина, і каже: оце лишаю тобі, синку, поле, худобу, хату, а ти, братику мій, пригляди за цим. Він поки ще такий не дуже дорослий, ще не все знає, то ти будь йому опорою замість мене. Ну, помер, поховали його, обід справили. А минув тиждень чи скільки, і дядько, це же старший брат, приходить до свого небожа, до цього хлопчика, каже: знаєш що, я оце прийшов, я забираю оцю всю худобу, забираю, волів твоїх забираю. Все, вони мені потрібніші, ти ще малий, тобі воно не треба, коли собі ще заробиш. Ти каже: як так? Та це ж батько казав, щоб у мене то було, щоб... а ви пригляділи. А, каже, що там батько казав, ніхто того не знає, а я заберу. Та це ж неправда буде, та ми ж разом були. А, каже, хто це правдою зараз живе? Від правди тільки біда одна, нещастя, та от ти правдою живеш, та в тебе нічого немає. А я ось кривдою буду жити, та мене до своєї худоби, та ще й твоя добавиться. Неправда ваша, каже. Кривда ваша, каже хлопець. Тато мене вчив, що треба чесним бути. Тільки правдою можна щось в цьому житті добитися. І так сперечаються між собою. А дядько і каже: а знаєш що, хлопче, от що зробимо. Пішли, підемо по вулиці. І будемо, кого зустрінемо, того і запитаємо, як краще жити, по правді чи по кривді. Якщо по правді, ну що ж, не буде в тебе волів забирати, худобу, все твоє лишиться. А якщо по кривді, то я мало того, що заберу, та ще й хату у тебе заберу, а ти собі підеш, де хочеш. Добре, дядько, хай так буде. Хлопець, він вірить, все таке. Пішли. І кого першу зустріли? Зустрічають, а там бурлаки йдуть. Десь там наймалися на роботу, десь їздили до москалів працювати. Ну та й питають: а що, хлопці, скажіть нам, як по правді краще жити чи по кривді? Кажуть хлопці, ми теж думали, що по правді, по кривді. Ото працювали цілий рік, нічого нам не заплатили, вигнали, ще шейків надавали, то їм добре, а нам погано. По кривді краще жити. А бачиш, каже дядько, то що, ще будемо далі питати? Далі, каже хлопець, питаємо далі. Ідуть далі, дивляться, пан багатий їде в ридвані такому. Паночку, стійте ж, ми, у нас до вас діло є. Що ви хочете? А от скажіть нам, паночку, як краще жити? По правді чи по кривді? Ха-ха, пан засміявся, дурні мужики. Хто зараз по правді живе? Тільки по кривді. Аби я по правді жив, хіба б я свого багатства надбав? Мене там і батраки працюють, і я там всякі справи маю, все, всіх обманюю, обдурюю, тільки на цьому і гроші маю. По кривді треба жити, по кривді. А бач, каже дядько, і друге моє. Ще когось будемо питати? Ну давай, каже хлопець, ще в останнє когось запитаємо. Ну кого? Коли дивляться, піп іде. Ну, хлопець каже: давай попа запитаємо, ти ж духовний чоловік, він скаже. Паноче, скажіть нам, вибачте, шапочки зняли, а як краще жити зараз, по правді чи по кривді? Каже піп, ви знаєте, діти мої духовні, воно то в книгах божественних по правді пишеться. Але життя таке, що по правді ніхто не живе. От хто по правді, то той нічого і не має. А по кривді, то воно якось і краще виходить. Я тільки чесно скажу, що по кривді воно краще жити. А бач, каже дядько, ага, а видиш, все, оце збирайся і давай все, з моєї хати, це вже і моя хата, і поле моє, і худоба моя, а сам усього торбинку і гайда. Пішов хлопець додому, та так йому на душі тяжко, Боже, це ж вірив, як рідні ніякої немає, один дядько лишився, і той таке зробив, Боже, а тато вчив, що по правді треба жити, що обманювати недобре, що допомагати треба. І зараз за що його жити? Вже навіть і хати немає. Доведеться пропадати. Як так жити, думає, піду до лісу та повішаюся. Не хочу я жити. Знайшов якийсь шматок мотузки, оце на ньому і повішуюсь. Пішов до лісу та й вибирає якесь дерево таке, щоб
гілка моцна була, щоб зачепитися гарно. Ходив, ходив. О, ніби оце дерево велике, гілка така висить. Коли гульк, а з лісу вовк виходить і очима на нього світить. Перелякався хлопець, та від того вовка на те дерево заліз. А мотузку покинув, забув внизу, вже й повіситись не може. Сидить на тим дереві, чекає, щоб вовк пішов, а вовк не йде. Потім ще вовк вийшов, ще те. Повно вовків зібралися, всі під деревом сидять. І хлопець сидить серед листя, зачаївся, чекає, коли вони підуть. Уже вечір і ніч настала. Коли це? Прилітають до дерева троє чортів. Вовків розігнали, га, кажуть, слуги наші, дайте нам тут присісти на камінчику. Сіли чорти, люльки добули, та й шмаля, та й питають один одного, ну, хто яку біду наробив? Перший чорт каже, я таку біду наробив, о, в сусідньому селі, у Вороному. Там пан зганяє людей, щоб греблю зробили. І ніяк ту греблю не можуть зробити, річка весь час її розмиває, то він тих людей б'є, катує щодня. Ото вже радості маємо, ніхто ту греблю не загадить. А старший чорт каже, добре ти зробив, та не дуже. Якби знайшовся такий, де чоловік, який ось поїхав до Білогрудівського лісу, і там вирізав на галявині три дуба, і поклав їх так навхрест, саме низ греблю, зразу ту греблю загатив. О, каже той перший чорт, звідки я то знав? А другий чорт хвалиться, а я таке зробив, отам далі в місті Гумані зробив так, що води немає. То люди ходять з тої гори, аж за три версти воду носять. Ото вже біда, все висихає, ото дуже таку біду зробив. Ні, каже старший чорт, толком ти не знаєш, якби знайшовся ти добрий чоловік, та серед міста коло костьолу та викопав там кущ малини росте, то з-під того куща джерело побігло б і була б вода на всю Гумань. А хто ж знав, що таке може бути? А старший чорт каже, дивіться, що я наробив. Я таке зробив, що у царя дочка захворіла. І як її не лікують, ніколи нічого, ніхто не допоможе. Отак, трошки помучиться, та й помре. І царю біда, і їй. А нам радість. Чорти ті засміялися. Ти, старший братику, не знаєш того. Якби знайшовся де добрий чоловік, та взяв з-під тої царівни подушку витяг, та спалив її, та тим димом хату обкурив, та вона б її одужала. Ну, каже старший чорт, то ж ніхто не здогадається. Посиділи до ранку, люльки вибили, та й полетіли. І вовки на ранок пішли. А хлопець зліз, ага, то це я щось таке добре зроблю. Пішов в сусіднє село, а там пан людей зігнав, б'є, катує. Греблю ніяк загатити не можуть. Хлопець каже, стійте, я вам допоможу. Пішли все до Білогрудівського лісу, вирізали три дуба, поклали навхрест, тут же греблю загатили стало. І вода стала хороша. Пан хлопцю за це 300 рублів дав. Іде хлопець далі, доходить до міста Гумані. Поки йде, а там бабуся старенька в відрах воду несе, бідненька, шпортає тими ніжками. Він каже, бабуню, дайте води попити. Ой, синочку, ти б знав, як я здалеку несу. Нема водички у нас в місті. Я зараз прийду, буде вода. Бабуся вже попереду біжить, ті відра кинула. Люди, йдіть сюди, зараз до нас такий чоловік іде, він нам воду зробить. Зібіглися всі містяни. Прийшов хлопець, каже, що цього куща калини копайте перед костьолом. Викопали, звідти як побігла річка, Уманка, і прямо в ставок Осташівка. Повно люди зібралися, вода вже є. Дали хлопці, повні кишені гроші напхали, вже він собі не одну хату і десяток волів може купити. Тут таки до царя добирається. А той такий сумний сидить, що тобі, каже, треба? Та чув я, що у вас дочка хворіє. Та хворіє, каже цар, вже всіх лікарів перепробував, ніхто не допомагає. А я вилікую. Ну, як вилікуєш, то проси, що хочеш. Прийшов хлопець, зараз каже, давайте подушку з-під царівни. Витягли, запалили димом, ти він все обкурився. Вона прочхалася, та й одужала, легше і стало. То така хвороба є, ви знаєте, дітки, алергія називається. От як на старих подушках спати, то таке буває. Вилікував хлопець її, а вона як побачила, каже, я так, тату, оце полюбила цього хлопця, хочу за нього заміж. Батько каже, ну гарний хлопець, ще лікувати вміє, давай. Одружилися вони, вже хлопець царює. Коли це? Приїжджають купці торгувати. А дивиться цар, оцей хлопець молодий, а там його дядько торгує. Він каже, ну покличте мене, покличте до мене його. Привели того дядька, а той царя не пізнає, в ніжки впав. А цар каже, дивися, ти знаєш, хто я, ти розказуй, так і так, я твій небіж. Ой, вибач мене, я ж таке наробив. Та добре, дядько, нехай мені на краще стало, бачите, я царем став. Та розказав, як то було, що він підслухав. А дядько те все почув, та й знову заздрість я така взяла, так може я так забагатію? Знайшов те дерево, пішов заліз на нього, та й сидить. Коли вночі чортяки прилітають, люльки добули, та й кажуть, а бачите, хтось наші всі загадки відгадав, хтось, мабуть, підслухав, а хто він, де він, коли гульк?
а на дереві чоловік сидить. Вхопили його та розірвали. Отак буває тим, хто лихе робить. Ото, діточки, треба жити правдою, а не кривдою, і всім добре буде. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. Чекаю від вас листів. Напишіть, будь ласка, про себе, яку ви хорошу справу зробили. А найкраще добро роблять наші солдати, воїни, які охороняють Україну від злих загарбників з півночі. Дай їм, Боже, щастя, здоров'я, хай живі додому повертаються. До побачення.